Миколаївській клінічній лікарні у палатах реанімації, рентген-кабінетах і у приймальному відділенні встановили відеоспостереження через скарги на лікарів і конфлікти з пацієнтами. Траплялися навіть напади на медиків. Нині камера все фіксує, а це дисциплінує і персонал, і пацієнтів, і їхніх родичів. Відеоспостереження – відома практика у вітчизняних лікарнях, але не надто доступна. Грошей у бюджеті медзакладів завжди бракує, тож допомагають благодійники. Медики обіцяють не розповсюджувати конфіденційні записи, щомісяця відео видалятимуть. Якщо будуть якісь спорні моменти, це буде все записано, все буде видно. Щоб були доказательства, що все було нормально. Ну, смотря в каком кабинете. Будут использоваться видеоданные только по запросу той или иной инстанции. То ли это родственники, то ли это управление охраны здоровья. Но понимание того, что эта информация у нас есть, что мы обладаем, уже вносит какую-то уверенность в объективизации расследования любого инцидента в больнице.